Перед кожною нічною зміною одягаємо бронежилети і в них патрулюємо, працюємо цілу зміну. Так само світловибиваючі стрічки для того, щоб нас було здалеку видно на дорозі. І отримавши автомобіль, виїжджаємо на лінію працювати. Лучанка Лілія Герасимович у патрульній поліції більше року. Жінка розповідає, роботою задоволена, але все менше часу лишається на спілкування з 15-річним сином. Йому було незвично і важко, бо мама переважно завжди була вдома, а тут мама більше на роботі, і тобто є обов'язки, які має він виконувати. Коли пішла на роботу, то стала навпаки не сварити, не якби там за якісь там дрібниці. Тобто, тому що дуже мало часу бачимося, і хотілося б той час, який проводимо разом, то в якихось таких приємних розмовах. Це фотостудія, де нині Лілія Герасимович разом зі своїм сином позують перед фотокамерою. Ця мить для неї найщасливіша, розповідає жінка. Це великий плюс в тому, що можна побути зі своєю дитиною, тим більше професійні фотографії лишаться пам'яті про такі часи, коли діти дуже швидко ростуть. Син Лілії Герасимович Даниїл мамин вибір професії підтримав. Ця робота, вона, можна сказати, в характері додає більше такої, як сказати, впевненості. Да, впевненості і більше характер стає міцніший в жінки. У фотосесії бере участь Тетяна Парфенюк із синами. Молодший Денис каже, мама завжди знаходить час для них. В кіно ходимо, на ролики. Читаємо книжку. Вперше в житті в мене фотосесія в студії з професійним фотографом, щось нове, але дуже приємні враження. Хочеться на майбутнє вже якісь плани, якісь фотозони, чи можливо на вулицю десь запросити. Дуже подобається, фотограф супер. Звичайно, якась світлина з'явиться в нас на видному місці, на фотостіні вдома обов'язково. Такий проект відбувається вдруге, розповів фотограф Ярослав Близнюк. Минулоріч у його студії фотографувалися патрульні зі своїми мамами. Я люблю фотографувати людей, а дітей з батьками – це взагалі чудово, тим більше з такій важливої професії, як поліцейський. Нині в патрульній поліції Луцька і Коваля працює 19 жінок-матерів, які виховують 29 дітей.